Авторитетні американські видання Wall Street Journal та New York Times написали, що після довгих вагань Сполучені Штати все ж таки вирішили передати Україні реактивні системи залпового вогню М-270 та М-142 «Хімаріс». І от раніше польське міністерство оборони також заявляло, що купить в Сполучених Штатах 500 систем М-142 «Хімарс». Обидві ці події більш ніж звичайна передача американської зброї у неспокійну Європу, бо мова йде не більше, не менше, ніж про масштабне озброєння Східної Європи принципово новими ракетними системами, які здатні докорінно змінити розклад сил у протистоянні з Росією. Чому це так буде? Ми зараз можемо дати можливість розказати нам Олексію Бурлакову. Олексій Бурлаков, вітаю. Ти вже з нами на зв'язку. Будь ласка, чекаємо цікаву інформацію по такому озброєнню. Привіт, цікаву інформацію зараз дам. Дякую, що підвів до неї. Це важливо, адже дійсно ми отримаємо одразу два типи ракетних систем залпового вогню. Це не можна сказати, що це різні типи, але можна сказати, що один є батьком іншого, тому що М-270 розробляли на початку, а «Хаймарс» – це вже, ну як, на початку 80-х, «Хаймарс» – це там за 10-15 років їх почали виробляти. І це можна сказати, як дорозвинена версія МЛРС М-270. Різниця в них може бути в тому озброєнні, в тих ракетах, які ними заряджають. Взагалі підхід до розробки озброєння європейський, американський і радянський, він різний. І це дуже показово. Я зараз розкажу, чому це показово, і ви самі зможете зробити висновок. Тому що, наприклад, основні, ну як базові, так, системи залпового вогню, які використовувалися в Радянському Союзі і на радянському просторі, пострадянському просторі, і на тому просторі, куди радянську зброю продавали, це переважно це град, ураган, смерч. Так, це от три, ну як ступені, з кожним ступенем відкривається нова дальність, нова потужність і зменшується кількість ракет в залпі, адже це система залпового вогню все ж таки. Якщо град, ну принаймні град декларується, що він може закидати свої ракети на 41-42 кілометри, то прицільна дальність десь 20 кілометрів. Далі йде ураган, який 35 кілометрів стріляє, і смерч, який стріляє 70 кілометрів. Переважно на початку була задумка в тому, що не кожній такій системі має бути своя система запуску. Себто є машина БМ-21 град, є машина спеціальна, яка запускає урагани, яка запускає смерчі, яка запускає точка У, хоча це вже не ракетні системи залпового вогню, це вже, можна сказати, ракетні системи, як і «Іскандери», до речі, про них теж поговоримо. Так от, потім модифікували ці, зрозуміло, що цей підхід, він не дуже є оптимальним, і тепер з однієї тієї ж установки можна запускати і урагани, і смерчі. Може когось заплутав. Що я хочу сказати, що я хочу показати? Ті системи, які нам дають МЛРС або «Хаймарс», вони можуть запускати ракети різної дальності з однієї тієї ж пускової установки. Себто від 40 кілометрів до 300 кілометрів ракетні системи залпового вогню, оці американські, вони працюють. Так, правда, вони американські, але вони використовуються по всьому світу. Наприклад, скоріш за все, до нас приїдуть вони з Португалії чи Норвегії. Скоріш за все, теоретично вони можуть звідти приїхати. Такі ж самі системи використовуються в Фінляндії. Себто вони є одним із найрозповсюджених систем. В чому історія ще? Є ще така, до речі, РМ-70. В кожній, майже в кожній країні, яка займається розробкою зброї, є ракетна система залпового вогню, так би мовити, базова, яка стріляє не так далеко, не на 300 кілометрів, яка стріляє приблизно на 40 кілометрів, принаймні декларовано. І кожна країна, яка виробляє зброю, можна сказати, пишається цією системою. Я хочу на кілька звернути увагу. Це Ізраїль ЛАР-160. Вона є модульною, блоковою. Себто туди можна набирати і стільки ракет, і таких ракет, яких треба для виконання завдань. Ну і, власне, сама система, вона дуже гнучка. Є українська модифікація граду. Вона називається «Верба».
грузинська РС-122 і турецька Сакарія. Себто ось ця ідея ракетної системи, яка може стріляти недалеко, вона розповсюджена. І ледь не всі країни користуються. Але в Росії є ще одна, ну як, особливість. Я не скажу, що інші країни це не використовують, але принаймні не використовують так. В Росії є ракетні системи залпового вогню, які ще називають вогнеметами. Це Буратіно, вони називаються Сонцепьок, і ще одна є Тосочка. Назва така, це експериментальна система, принаймні 2 роки тому була експериментальна система, їх було 10 в Росії. Вони обіцяли поставити на кордон з Україною. Їх, можливо, ми їх побачимо, але сподіваюся, що не побачимо. Це термобарічний заряд, це заряд, який... Ну, можна сказати, при потраплянні він випускає певну речовину, яку потім підпалює. І саме тому така речовина може проникати багато де, і від неї дуже важко сховатися. Їх не можна використовувати всіма конвенціями, забороненими вони до використання. Навіть проти військових, де є шанс потрапити, хоча б зачепити цивільних або цивільну інфраструктуру, це теж не можна використовувати. Але росіяни це роблять, і от, щонайменше, останній з прикладів – це використання таких вогнеметних систем в Маріуполі, в Азовсталі і тому подібне. Це насправді жахливе видовище. Я сподіваюся, що ми більше такого ніколи не побачимо. В чому, наостанок, чому американські системи в нас будуть краще, ніж радянські системи? Тому що хай навіть модифіковані, але радянські системи. І точно такі ж системи є в росіян. І це виходить, що спротив протистояння йде на одній дистанції і ледь не одніми тими самими снарядами. А якщо ми говоримо про ракетні системи, реактивні системи залпового вогню з повищеною, з підвищеною дальністю, то ми можемо просто здалеку перекривати вогневі точки росіян. І це вже буде добре. Саме тому вони намагаються встигнути зробити більше зараз, поки ми не отримали ці системи. Адже для того, щоб привезти нам МЛРС, це треба їхати морем, вести морем, йти морем, бо вони великі, вони важкі. А Гаймарс, вони трохи легші, їх можна теоретично перевозити літаками, це пришвидшить їх перевезення, але все одно це доволі складний процес, і він займає певний час. Тому тримаємось, чекаємо, і все буде добре, знаєте про це, бо і наші розробники теж молодці, до речі. І ми воюємо своєю зброєю в тому числі. Так, дякую.